який відеорепортаж цього кіно. Ілько, ти рівніше, рівніше. Ти молодець. І старайся так трохи приїхати. Я сам, тебе про... Він сам. Ти так швидше проїдеш. Всі себе скалює зараз. Йому раз проїхати, він одразу хватає і їде. Да. А ну можна вас включити? Давайте попробуємо. Слухай, а ми попробуємо, нехай можна щось на ранку сіти.